Опанувати зброю. Черговий тир з'явився в Івано-Франківську. Відкрили його в одному з місцевих ліцеїв. Для чого учням кульова стрільба, розкаже наша Оксана Гуменяк. Діти нашого заходу зможуть проводити уроки захисту України, відпрацьовувати стрільбу так в цьому приміщенні. І, можливо, навіть і діти з інших шкіл, якщо поряд нема такого типу. Навчати азам військово-патріотичного виховання потрібно із дитсадка, вважає вчитель предмету захисту України Ярослав Вацеба. Тому не розуміє, чому під час війни кількість виділених на його предмет годин мінімальна. Поки що Міністерство освіти в цьому питанні не займає ніякої позиції, а якщо що сказати по-простому, нульова позиція. У нас зараз на предмет захисту України програма розрахована і півтора години, і дві години, і ще 5 років тому була і 1 година. Тобто її знівелювали. Що можна навчити дитину за 1 годину? Нічого. На що зараз звертають ті воїни, які наші учні, які приходять звідти і говорять: вогнева підготовка, тактика і тактична медицина. Все. І матеріально-технічна база. Ці 11-класники прийшли на свій перший урок захисту України цьогоріч. Я би хотів, щоб ми там проводили уроки, там цікаво було би. Ну і взагалі, це дуже класно. Я думаю, дітям би сподобалось. Там багато всяких видів цих зброї, популярно, всі люблять. Дівчатам теж це дуже корисно. Наш час, коли це повномасштабне вторгнення. Це є важливим, з різною зброєю, і я з задоволенням буду ходити. Цей шкільний тир обладнали ще у 70-х роках минулого століття. Згодом його закрили, а приміщення, де він знаходився, перетворили на комору. Для того, аби у ньому знову почали займатися учні, довелося зробити капремонт. Це один з найбільших тирів і вже по всіх вимогах цей тир зроблений для того, щоб наші діти могли навчатися кульовій стрільбі. Дай Боже, щоб тільки потрібно було для змагань, а не потрібно для інших речей. Переважно у тирі навчають спортивної кульової стрільби. Її тут викладають найкращі фахівці. Один з них – майстер спорту Анатолій Хруслов. Тир дуже непоганий. Для роботи на першість школи і чемпіонат України в ньому можна проводити. Він зроблений з таким розрахунком, що моди може витримувати і бойову зброю. Як? Револьвери, пістолети, гвинтівки, автомати, тобто з бойової зброї. Тир на це розрахований. У планах навчати стріляти із дрібнокаліберної зброї, проте для цього потрібні дозвільні документи. А ще необхідно обладнати тир сучасним металевим кулевловлювачем та облаштувати кімнату для зберігання. Тут буде можливість займатися на тир 25 метрів, а також 10 метрів. Це є олімпійськими дисциплінами. Ми хочемо, щоб це був повністю об'єкт дозвільної системи, для того, щоб ми могли працювати з дрібнокаліберною зброєю. Ще необхідно отримати необхідні дозволи. Загалом лише в Івано-Франківській громаді у школах діють 8 тирів, проте їх кількість планують збільшувати.